в районі Польової на вулиці Вітрука вже завершують відновлення дороги. Зокрема, капітальний ремонт асфальтного покриття. Зараз на сьогоднішній день у нас завершено заміна асфальтного дорожнього покриття на ділянці від Циолковського до практично нижньої частини Польової. В рамках проїжджої частини поточний ремонт виконаний. На сьогоднішній день залишились з'їзди, вирізки невеликі, з'їзди та під'їзди до прибудинкових територій, до прозорого офісу. Тобто сьогодні асфальтується сугубо вже з'їзди. Основна частина дорожня вже закрита. Приблизний об'єм виконання робіт складає 10 тисяч метрів квадратних і виконаний був коштом міського бюджету. Це поточний ремонт. На сьогоднішній день не можу сказати. Вартість буде вираховуватися після того, як закриється об'єкт, визначить кількість матеріалу, яка пішла остаточно, і тоді вже визначиться вартість. Окрім вулиці Вітрука, капітального ремонту чекає і частина вулиці Покровської. Роботи там розпочнуться після підключення комунікації до одного з підприємств міста. Під час засідання виконавчого комітету його члени дозволили часткове порушення асфальту вулиці саме для підходу мереж. Покровська планується, у нас вже другий рік стоїть в заміні верхнього шару теж покриття на ділянці від Київської до практично Домбровського. Зараз просто, що стосується рішення виконавчого комітету, це підключення підприємства до водопостачання, водовідведення, які будуть виконуватись роботи працівниками водоканалу. І вони відкриють карту порушення благоустрою, пройдуть всі бігунки, всі погодження всіх служб і виконують ці роботи. Роботи виконуватимуться без перекриття дорожнього руху, а після проведення необхідних комунікацій підприємство зобов'язане на найкоротший термін відновити дорожню ділянку в місті Розкопок. Даним проєктом рішення передбачається дозволити товариству «Рост Медіа ТВ» порушити асфальтне бетонне покриття проїжджій частині по вулиці Покровська, 27 для можливості підключення водопроводу та каналізації адміністративної будівлі, яка розташована за адресою Майдан Перемоги, 10. При умові оформлення відповідних дозвільних документів інспекції з благоустрою. На вулиці Покровській, де надано дозвіл підприємству на порушення цілісності дорожньої частини, за бюджет міста вже відремонтовано тротуар. Тому роботи проводитимуться методом проколу, аби не порушувати укладене нове покриття.